16 нещасних випадків, пов'язаних із використанням газу у побуті, сталися на Закарпатті упродовж останніх 4 років. Не обійшлося без постраждалих. Їх 28 осіб, 10 із яких загинули. Найпоширеніша причина – отруєння чадним газом. Це обслуговування, як таке, було фактично втрачено. В зв'язку з цим почастішила кількість нещасних випадків, прогалина в законодавстві повністю ліквідована. Ми маємо розуміння, що повинні робити, щоб як ми повинні діяти зі співвласниками будинків, з головами ОСББ, з управителями для гарантування безпеки і для гарантування стабільного безперебійного газопостачання споживачам. Як подбати про свою безпеку? Виявляється, споживачі можуть укласти договір на технічне обслуговування систем газопостачання. Співпрацю налагодити можна з будь-якою фірмою, яка має відповідні дозвільні документи на проведення таких робіт. Перед тим співвласники повинні підписати акти розмежування із Закарпатгазом і визначити, які газові труби належать мешканцям будинку і мережі, які обслуговує газорозподільна компанія. Зараз ми знаходимося в новобудові. Це газотрансфорна система. Значить, ця труба відповідає ОСББ до центрального крана. Тут є в нас точка розмежування. Далі встановлюється газовий лічильник. Після газового лічильника ця труба вже є власника. Так. І майстер, який приходить, дивиться, чи нема витоку газу на запірній арматурі, тобто тут є кран, і під'єднання цього крана до газової плити. 1 травня внесено зміну до закону про житлово-комунальні послуги, за яким мешканці усіх багатоповерхових будинків повинні мати укладені договори на проведення технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових систем. Днями газовики зустрілися з представниками ОСББ Ужгорода, аби роз'яснити ужгородцям алгоритм дій. Воно є на часі, і всі голови ОСББ мусять зрозуміти, що вони зобов'язані від імені співвласників укладати договір на технічне обслуговування внутрібудинкових газових мереж. А вже що стосується оплати, то скоріше всього, на моє бачення, буде прийнятний такий механізм для більшості ужгородських ОСББ, що будуть розсилати ту вартість річну кожному індивідуально по квитанціях. Упродовж наступних 2 місяців буде розроблено типовий договір. Міненерго чітко визначить перелік робіт, які входять у дану послугу. Зокрема, йдеться про перевірку газових систем на щільність, герметичність, корозійні ушкодження тощо.